Розпочалась 77-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник не припиняє наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю на територію Донецької, Луганської та Херсонської областей та отримання сухопутного коридору між зазначеними територіями та окупованим Кримом. Найбільша активність окупантів спостерігається на Слобожанському та Донецькому напрямках. На Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На Слобожанському напрямку ворог діє угрупуванням, що складається з окремих підрозділів 6-ї загальновійськової армії Західного військового округу, 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу, берегових військ Балтійського та Північного флотів. Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ у напрямку державного кордону України. Здійснюють ведення розвідки підрозділів Сил оборони на північ та північний схід від міста Харків. На Ізюмському напрямку угрупування зі складу окремих підрозділів Першої танкової армії та 20-ї загальновійської армії Західного військового округу, 29, ї 35, ї 36 ї загальновійськових армій та 68 го армійського корпусу Східного військового округу та повітряно-десантних військ зосереджує основні зусилля на нанесенні вогневого ураження нашим підрозділам у визначеному районі. На Донецькому напрямку угрупування окупаційних військ зосереджує основні зусилля на продовження наступальних дій з метою взяття під повний контроль міста Рубіжне, захоплення населених пунктів Лиман та Сєвєродонецьк. Не припиняє штурмових дій на Лиманському, Сєвєродонецькому, Бахмутському, Авдіївському, Корахівському напрямках за підтримки підрозділів ствольної та реактивної артилерії. В місті Маріуполь ворог блокує наші підрозділи у районі заводу Азосталь. За підтримки вогню артилерії та танків проводить штурмові дії, наносить ракетно-бомбові удари. На Південно-Бузькому та Таврійському напрямках підрозділи противника намагаються покращити своє тактичне положення. На Миколаївському напрямку ворог продовжує здійснювати обстріли позицій захисників і захисниць України. Для придушення каналів радіозв'язку противник застосовує комплекси радіоелектронної боротьби. На Криворізькому напрямку здійснював обстріли підрозділів наших військ із застосуванням артилерії. З метою закріплення на захопленій території проводить інженерні роботи та створення нових позицій в районах населених пунктів Прускинське та Велика Олександрівка. На Таврійському напрямку проводить демонстративні дії з метою сковування дій підрозділів Сил оборони вдосконалює інженерне обладнання своїх позицій, поповнює запаси. На Бесарабському напрямку обстановка в Придністровському регіоні Республіки Молдова залишається напруженою. Підрозділи оперативної групи російських військ продовжують перебувати у бовій готовності повна. Противник продовжує знищувати цивільну інфраструктуру України шляхом завдання ракетних бомбових ударів та здійснюючи артилерійські обстріли населених пунктів та об'єктів інфраструктури. Постійні обстріли російським військами не дозволяють провести повноцінну евакуацію цивільних та поранених осіб із зони бойових дій. За попередню добу підрозділями протиповітряної оборони, повітряних сил та сухопутних військ було уражено 4 БПЛА типу Орлан-10. Окрім того, однією з бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України було знищено один вертоліт Мі-24. Авіація повітряних сил на визначених напрямках продовжила завдавати противнику вогневі удари з повітря та підтримувати бойові дії підрозділів наших військ. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу відбито 12 атак ворога. Знищено 12 танків, 4 артилерійські системи, 19 одиниць бойової броньованої техніки, 7 автомобілів та 2 одиниці спеціальної інженерної техніки противника. Віримо у Збройні сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!